на Карпенка. Карпенко прострілює і 1-0 рахунок. Клочко Сергій забиває. Зараз Сухоцький Олег. На Карпенка. Удар і 0-2 стає рахунок. Клочко Сергій оформлює дубль. І знову забиває на 6-й хвилині, тепер уже другу. Богдасаров рятує добивання від Карпенка. Знову Богдасаров на місці. Борисевич уже віддає на сірого Калинін. Нова атака від Ірбіса. Калинін пробиває і гол! Забиває Ірбіс. Як же зараз не розібралися. Богдасаров рятує добивання від Карпенка. Знову Богдасаров на місці. Борисевич уже віддає на сірого Калинін. Нова атака від Ірбіса. Ірбіс тисне. Борисович 2-2. Забиває Максим. Влучає в дев'ятку. І зрівнює рахунок. Ірбіс тисне. Помилка Ернесто. Калинін там проти нього Кебенка. Не можна фолити. Пробиває. Калинін забиває. 3-2 стає рахунок. Калинін. Все. Помилка Ернесто. Калинін там. Карпенко приймає. Можна грати праворуч на бок, а бок пробиває. І що забиває? 3-3 в нашому матчі. Карпенко приймає. Можна грати праворуч на бок.